8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. В Україні за добу понад 11 тисяч нових випадків коронавірусу. 166 людей померли. У МОЗі напередодні оновили перелік областей за зонами карантину. Червона знову збільшилася, до неї потрапила Київщина. Раніше якнайсуворіший карантин запровадили на Житомирщині, Івано-Франківщині, Одещині, Буковині та у Києві. У столиці сьогодні мають ухвалити правила роботи громадського транспорту. У мерії пообіцяли не зупиняти метро і маршрутки, але правила проїзду стануть суворішими. Від середи жорсткий локдаун починає діяти в Миколаєві, де ковідні відділення заповнені на понад 60%. За добу у світі інфікувалося понад 500 000 людей, найбільше в Бразилії, майже 90 тисяч. В Європі найвища статистика захворюваності у Франції, там 35 тисяч заражень. У Британії третій день поспіль рекорд з кількості вакцинованих за добу. Напередодні першу дозу сироватки отримали 800 тисяч громадян. А в Ізраїлі вже більше половини населення зробили повне щеплення двома дозами. Від початку епідемії у світі на ковід захворіли понад 123 мільйони людей. Більше як 2 мільйони 700 тисяч померли. Євросоюз не потребує російської вакцини «Спутнік V», бо вже має 4 інші сироватки з належною сертифікацією, заявив єврокомісар з внутрішнього ринку Т'єрі Бретон. В ЄС очікують, що вже до середини липня вдасться отримати загальноконтинентальний протиковідний імунітет. А от у російського препарату проблеми не лише з сертифікацією, а й з виробництвом. Нагадаю, раніше Путін заявляв, що «Спутнік» ефективний на 97%, втім сам так і не зробив щеплення. Попри загрозливі цифри епідемії, чимало українців нехтують застереженнями і правилами безпеки. Як карають порушників карантину? Дивіться. Стрибок захворюваності в столиці змусив владу оголосити жорсткий карантин. Нам потрібно виграти час і зробити все, щоб не сталося колапсу медичної системи. Торгівельно-розважальні центри зачинені, на масові зібрання табу. Театри і кінотеатри не працюють. Школярі і студенти або на канікулах, або навчаються онлайн. До слова, перевести людей на віддалену роботу місцева влада наполегливо радить усім роботодавцям. Транспорт поки що не зупинятимуть. На вулицях людей повно, в метро повно, а закривати все остальне, не знаю, мені кажеться, вже як-то... Ну, приїлося, так скажу. Шкода приватних підприємців, ну, тобто людей, які працюють в тих закладах, які закриваються, тому що їм важко виживати в таких умовах. У штатному режимі працюють продуктові магазини, аптеки, зоокрамниці та магазини побутової хімії. Перукарні салони краси прийматимуть клієнтів за попереднім записом. Це стосується і фітнес-клубів та спортзалів. Але навіть такі обмеження вже викликають протести. На вулиці Києва та Львова вийшли обурені підприємці. Шум від акцій почули на Банковій. Максимально підтримати бізнес міську владу закликає президент. Я чекаю від місцевої влади відповідних пропозицій, щоб вже наступного тижня розглянути та затвердити їх на конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України. Додатково до запропонованих за рахунок місцевих бюджетів розмірів допомоги громадянам та бізнесу, які постраждали через локдаун, центральна влада додасть 100%, збільшивши таким чином суми підтримки людей та бізнесу вдвічі. І хоча допомога ця, звісно, не перекриває збитків, без локдауну коронавірус поки що не спинити. Тож дотримуватись обмежень закликають усі. Лікарі дуже втомлені, лікарі вже валяться з ніг. Я звертаюся до всіх киян для того, щоб вони відносилися до себе з повагою і берегли себе, дотримувалися всіх карантинних заходів. Та все ж без контролю всі карантинні обмеження перетворюються на такі собі розфарбовки. Бо в Червоних, Чернівцях та Івано-Франківську поки що скасувати, приміром, весільне гуляння не змусить ніщо. Поліція навіть блокпости почала встановлювати перед ресторанами. З вівторка помаранчевий Київ офіційно має почервоніти, хоча у місті і так локдаун. А ще, крім столиці, до червоної зони потрапляє Одеса – місто, де завжди були проблеми з карантинною дисципліною. Тож цими вихідними одесити розважались як востаннє. Тож, вочевидь, найближчим часом слід чекати нових сплесків захворюваності. Ольга Клюєва, Олександр Васильченко, Павло Лисенко. Новини телеканал «Інтер».
На Донбасі 4 порушення режиму тиші за минулу добу. Із потужних мінометів російські найманці обстрілювали позиції Збройних сил біля Водяного, а з протитанкових гранатометів накривали вогнем в районі Лебединського. Втрат у лавах об'єднаних сил немає. У штабі, кажуть, українські військові готові до будь-яких ворожих провокацій. Нету такого дня, щоб вони не стріляли. Який час ми не знаємо, а працювати вони будуть по-любому. Спостерігаємо за повітряним простором, тобто не так просто все, бо 7-й рік війни і різні техніки, методики ведення вогню. В Донеччині в ДТП загинули дві людини, ще троє постраждало. Аварія сталася напередодні в Турецьку. Там на перехресті зіткнулися дві іномарки – Audi і Mitsubishi. Водії обох автівок загинули на місці. Травмованих пасажирів ушпиталили. Поліція встановлює причини цього ДТП. А в Києві врятували хлопчика з Крижини. Посеред річки Десенка дитина стояла на брилі льоду, яку віднесло течією. Школяра побачили рибалки на березі. Один із них, Річард Горда, схопив спінінга і закинув хлопцеві. Той вхопився за жилку, і чоловік підтягнув дитину разом із Крижиною до берега. Ну, от і все. А от зараз термінатор, так? В Австралії найсильніша повінь за 50 років. 18 тисяч людей евакуювали. До підтоплень на східному узбережжі призвели потужні зливи. Велика вода накрила Сіднею. Жителі деяких районів були змушені тікати просто серед ночі. Рятувальники вивозили людей на човнах і гелікоптерах. Пошкоджених будинків сотні. Деякі просто змила і понесла бурхлива течія. Кілька великих доріг у регіоні перекриті. Навчання в школах скасували. За прогнозами синоптиків, негода вируватиме ще кілька днів. На Закарпатті розквіли поля крокусів. Це надзвичайно рідкісна червонокнижна квітка. Один з її різновидів є найелітнішими та найдорожчими прянощами у світі. Докладніше про це далі. Шафран або крокуси – це і червонокнижні квіти, і найдорожчі у світі прянощі. Усе залежить від різновиду. І все це є тут, в українському шафрановому Закарпатті. Як же смакує одна з найдорожчих приправ у світі? Знайомтесь, це Наталія. Привіт. І сьогодні вона частуватиме нас смаколиками із шафраном. Рис, курятина, родзинки, цедра, спеції, горіхи, перець. А ось і бульйон із шафраном. До тушкованих овочів із родзинками та м'ясом Наталія додає спеції і, звісно, дрібку шафрану. Спеції розкривають свій аромат саме при смаженні. Поки рис готується, у господині є час перепочити. Енергії та сил додає та сама спеція у склянці з водою. А тут у нас шафранова вода. Ми її вживаємо щоденно. А ще шафран називають червоним золотом, адже це одна із найелітніших приправ у світі. Лише один грам спецій коштує майже 200 гривень. І задля цього одного граму потрібно виростити аж 150 квіток крокусу. У кожній із них є лише три червоних і тонких, наче нитка, вусики. Їх збирають вручну і висушують. Тому шафран такий дорогий. А на цьому полі росте шафран посівний. Так, квітів тут наразі немає, бо пік цвітіння цього підвиду крокусів буде приблизно через півроку. Майже 2 роки тому невелике шафранове поле першим на Закарпатті вирішив засіяти батько Наталії, пан Андрій. Ми закупили спочатку 400 кілограм, посадили біля хати, воно розрослося, викопали цибульки літом і вже в прошлому році літом засадили сюди. Та найбільше роботи припадає на жовтень, бо саме в цей час шафран посівний цвіте. Тоді мазюти на поле виходять усією сім'єю, щоб обірвати цвіт. Роботи щонайменше на 2 тижні. Це відео Андрій відзняв минулої осені. Із зібраних квітів зривають рильця. Усе вручну. Зате праця приносить непогані гроші, та й на столі завжди є запашні страви. Тепер і я знаю, як смакує шафран. А поки вся родина Наталії чекає осені, щоб зібрати новий урожай, за десятки кілометрів від них крокус уже розцвів. І сюди треба приїжджати, дивитися, насолоджуватися, дихати свіжим повітрям. Щоправда, із цього виду крокусу спецій не роблять. Шафран Гейфеля – надзвичайно рідкісна квітка, занесена до Червоної книги. В Україні її можна зустріти тільки у Карпатах, у дендропарку Березинка. Фіолетовий килим тут розкинувся аж на 20 гектарів. Ольга Клюєва, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер». Закарпатська область. І наразі все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося.
До зустрічі.